в українському православ'ї. Аж до тепер. І Україна буде радіти, і буде князь Володимир радіти. Україна як незалежна держава вже давно з'явилася на мапі світу. Але сьогодні Україна з'являється на діптріху православних церков. І для нас це ще одне місце в історії, де Україна набуває незалежності. Чому ми приїхали сюди найперше? Тому що тут сьогодні духовна передова. З нами Бог, з нами перемога, з нами герої, які полягли за Україну сотнями років. Слава героям! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Коли зацвів на дворі май, подай жив скриницю воду і вишити.